За інформацією досліджень незалежних міжнародних організацій, за показником корумпованості суспільства Україна протягом останніх 3 років стабільно посідає 145-150 місця зі 170 держав світу. Така ситуація суттєво гальмує проведення важливих соціально-економічних реформ та заважає припливу інвестицій в Україну. Викорінити хабарництво, незаконне заволодіння майном та інші форми корупційних злочинів в українському суспільстві покликані прийняті 2 місяці тому антикорупційні закони. Зокрема, вже з 1 січня 2015 року в державі має запрацювати відкритий онлайн-реєстр речових прав на нерухоме майно. Відтак чиновники, судді, прокурори Хмельниччини не зможуть приховати інформацію про свої будинки або маєтки. Принаймні, в цьому запевняють громадські експерти. Яка є стандартна схема крадіжки нашої з вами, тобто державної або комунальної власності? Чиновник за безцінь продає або купляє нерухомість, або його афілійована особа, там дитина, коханка, не знаю, кум, купляє якесь майно, потім тричі перепродає це майно, і вже четвертий власник є добросовісним, і навіть через суд забрати в нього це майно неможливо. Через реєстр ми будемо бачити, хто купляв перший раз. І вся схема, як на долоні, одразу видно. То дуже багато інструментів антикорупційних дає цей реєстр, він якби забезпечує головне. Нарешті можна одним кліком зрозуміти, хто чим володіє в країні. У структуру бюро увійдуть 7 територіальних управлінь – Львів, Хмельницький, Миколаїв, Мелітополь, Полтава, Донецьк, Київ. Хмельницьке територіальне управління Національного антикорупційного бюро матиме повноваження розслідувати справи з корупційною складовою ще із Вінницької, Житомирської, Рівненської та Чернівецької областей. Бюро також займатиметься справами, рівень шкоди від яких суспільство становить більше 500 000 гривень, навіть якщо там не фігуруватимуть високопосадовці. Антикорупційним пакетом законів передбачено, що декларації високопосадовців перевірятимуть на відповідність стилю їхнього життя. Якщо зараз, умовно, я прокурор, і я заробляю 8 тисяч гривень, а живу в будинку за 5 мільйонів, то мене посадити майже неможливо. Тому що в суді обвинувачення має довести, що я оці 8 мільйонів, які не міг заробити, вкрав або якось незаконно здобув. Ну, то зловити хабар минулому неможливо. Ми змінили це, ми зробили, поставили це з голови на ноги. В суді обвинувачення зараз має довести, що цей прокурор не міг заробити на цей будинок. Прийшов до влади, накрався, вчасно втік. Ідеальний бізнес. Мінімальні вкладання, величезні прибутки, швидко і без проблем. Оцю без проблем треба зламати. Допоки міністри, прокурори і судді не почнуть в тюрму сідати, все інше не буде працювати. Фахівці, які були залучені до розробки антикорупційних документів, порахували, реалізація положень антикорупційного пакету законів гарантовано додасть до бюджету щонайменше 90 мільярдів гривень. А це більше, ніж 3 цьогорічні бюджети Міністерства освіти та науки.